а що в принципі добре, да. На зв'язку, телефон да. є, якщо да. не беру, ага. То перезвоните, бо куча дзвінків, я беру всі підряд телефони. А я пишу, якщо вже треба, то там... Дуже рідко, коли читаю, я телефони беру швидше, ніж читаю. Тому взяли, позвонили, я скажу, коли перезвонить, що спокійно поговорити. Тому що ну, читаю тільки вечором, і то не все, бо не співаю. А дзвінки беру всі підряд, привичка така. Ну, понятно. Ну, все, давайте, да? Да, давайте. Все, відбігаємося. Да. С Херсонской области, Нижний Серовоз. Ну, там оккупирована, конечно, территория, там ничего хорошего. Ну, да. Не, там что, военные приезжают, уезжают, у них там канал свой, да, как бы вроде как все хорошо. Ну, якби було хорошо, то я був би там. О. Так, звісно, ну, виїжджали, думали, буде хоч якийсь коридор, а воно так обрубалося, і все. І, ну, тяжело. І коли воно кончиться, ну, ось, до Григорича приїхав, ну, взагалі, в інтернеті телефон і недовго шукав. Все, єсть. Правда, спочатку по вайберу списалися, та ага. Коли? Та хоч завтра. Приїхав. Все. Все без проблем. Живого побачив. Все. Кажу, не двойник. Немає ще двойника. Може, навіть робота є. Я, от він спросив, що я можу робити? Я говорю, все, хоч і на комбайні навіть. Ну, я предпринимателем там був, ну, закрився. Ну, техніка ж все. Ну, як я сам... Що я буду сам, є трактористи, є комбайнери. О, так ото можу підмінити, поки вони обідають, я якраз кружок другий зроблю по полю, подивлюсь, що там, як воно і так далі. Ну, землі вже там зовсім мало залишилось своєї. О. А було так собі. Ну, що, ну, тяжело було. Зараз, ну, ну, бачите, і зараз ось уже другий год, ну, я так ще не економив, о, як от зараз, ну, щоб якся, ну, може Григорич щось придумає. О. Ну, ну, я ще в парку не був, сказав, парк садіть, от. А я то на стадіон на новий з'їздив, о, ну так подивився, ну сам так покатався, поки ждав Григорич. Так, хорошо, можна сказати, отлично. Да. Оце ще й приїхав, все роз'яснити обстановочку, все. О. О. Нормально, нормально, да, нормально, все. Ну, як вроде 100 год знаю, все. Хорошо получается человек, а шо? Видно, не жадна людина, все, для людей. Видно.